Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjepím. Som v kapitole čísla 2. 69 hryvň. 69 hryvien. 22 hryvni to 86 hryvň. 22 hryvien. A 86 hryvien. Двадцать две гривни та семьдесят пять гривен а 75. 97 долларов. 97 долларов. Це коштує 97 долларів. То стоїть 97 долларов. Це коштує 97 доларів. То стоїть 97 доларів. 86 гривень. 86 гривен. 47 гривень. Tento obed stojí 47 hryvien. Cej obed koštuje 69 hryvien. Tento obed cej obed stojí koštuje 69 hryvien. Hryvien. Cej koštuje 69 dolarov. To stojí 69 долларов. Цей суп коштує 23 гривні. Тато полівка стоїть 23 гривен. Тато полівка стоїть. Цей суп коштує 21 долар, 22 долари, 97 доларів. 21 доларов. 22 доларов. 97 доларов. Цей суп коштує 47 гривень. Тато полівка стоїть 47 гривен. 86 гривен. 86 гривен. Тато полівка. Цей. Ні, тенто обід. Обід. Стої. Коштує. 75 гривен. 75 гривень. Перфектно.